Кременчук підтримує українських військових та допомагає закрити усі їхні потреби, аби бійці мали все необхідне, щоб розгромити ворога. Дрони – це очі наших військових. З їхньою допомогою наші захисники знищують дороговартісну техніку ворога, що дозволяє зберегти життя багатьох українців. Тож потреба в безпілотниках, як ударних, так і розвідувальних на фронті завжди актуальна. Міська влада Кременчука відгукується на прохання військових про допомогу та виконує їхні замовлення. Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо чергову допомогу від міста Кременчука. Хлопцям вкрай зараз необхідне це обладнання. Вся кременчуцька громада дякує нашим захисникам за можливість жити, за можливість працювати, за можливість допомагати нашим Збройним силам. Наша допомога і далі буде продовжуватись. Військовим на фронт передали 50 дронів камікадзе, які допоможуть ефективніше виконувати поставлені бойові завдання, збережуть життя та здоров'я наших захисників. А також на передову відправили пульти керування, прилади нічного бачення, акумулятори та зарядні станції. Це все допоможе нашим захисникам наблизити перемогу України. Хочу сказати пару слів в знак вдячності нашій Кременчуцькій міській раді, особисто міському голові Віталію Олексійовичу за ту участь і допомогу в здобутті нашої спільної перемоги нашого українського народу. Дякую вам велике. Дякую. Міська влада і надалі продовжуватиме допомагати українським захисникам, бо Кременчук наближує перемогу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.